Сьогодні разом з усім цивілізованим світом народні депутати від фракції «Рідне Закарпаття» вшановують тих, хто захищав світ від нацизму під час Другої світової війни. Увесь світ казав «ніколи знову». Увесь світ прагнув жити у мирі, злагоді, розвиватися. Просто жити. Чимало українських родин ніколи знову не почують сміх своєї дитини. Мільйони українців не сядуть за стіл з родиною, бо їхню домівку зруйновано. Мати не обійме сина, якого втратила на фронті. Діти не прийдуть до батьків, яких забрала війна. Ніколи знову ми не зможемо бути такими, якими були до 24 лютого. Європейська модель відзначення завершення Другої світової війни, на відміну від російської, це день пам'яті та скорботи. Адже війна – це мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. Звірства та невиправдані вбивства тривають і зараз. На честь наших воїнів у нашому серці щодня боляче проростають червоні маки. Згадуємо у ці дні всіх, у кого війна забрала найцінніше – життя. Але ми віримо – за перемогою фашистів переможемо і рашистів. Віримо в Збройні Сили України. І обов'язково переможемо.